Учасники акції «Поверніть героїв додому», що відбувається щоп'ятниці, проходять з прапорами та гаслами по вулиці Проскурівській. Сьогодні організатори акції підготували звернення до польського народу, аби привернути увагу до військовополонених. Ми сьогодні – спільнота родин військовополонених, громадських активістів, волонтерів, небайдужих українців, хмельничан і не тільки хмельничан, але й тих людей, яких війна заставила покинути свої домівки і знайшли вони прихисток тут, у Хмельницькому. Звертаємося до міжнародної спільноти, звертаємося до нашого дружнього польського народу. Ми, родини військовополонених, майже 9 місяців не знаємо нічого абсолютно про своїх рідних, які знаходяться в полоні у злого і підступного ворога. Ми знаємо лише те, що вони знаходяться без медичної належної допомоги, без належного харчування, без належного відношення. We've been waiting for our relatives almost 9 months. Ми очікуємо своїх рідних майже 9 місяців. Я не бачила свого чоловіка майже рік. Ми маємо маленьку донечку. Життя кожного з нас – нічне жахіття. Це дійсно кошмарне нічне жахіття. Ми не знаємо, як почуваються наші рідні. Ми не знаємо, поранені вони чи ні. Ми хочемо, щоб світ знав про те, що наші військовополонені потребують того, щоб їх повернули додому. Нагадаю, акція «Поверніть героїв додому» відбувається щоп'ятниці в обласному центрі з серпня 2022 року після масового вбивства українських військовополонених в Оленівці 29 липня. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.